Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чечко. У ці хвилини в Тернополі 22 бійці Національної гвардії проходять практичний тренінг, як поводитися зі злочинцями. Відсьогодні вони охоронятимуть громадський порядок, як самостійні піші патрулі. До цього нацгвардійці несли службу спільно зі співробітниками поліції. Про це повідомив командир 2-го стрілецького батальйону Національної гвардії Дмитро Гуртовський. За його словами, зараз бійців навчають техніці рукопашного бою. Після практичного тренінгу нацгвардійцям видадуть зброю і о 18 годині вони розпочнуть патрулювати місто. Під час служби вони матимуть право перевіряти документи, проникати до житла, робити фото і відеозаписи, застосовувати фізичну силу, спецзасоби і вогнепальну зброю, каже Дмитро Гуртовський. Більше про це дивіться у підсумковому випуску новини 19 годині, а також на нашій Facebook-сторінці. У Тернополі вбили чоловіка. Це сталося на вулиці Збаразькій. Вчора близько 23-ї години, повідомив сьогодні керівник відділу розслідування особливо тяжких злочинів Юрій Барабан. За його словами, загиблий 33-річний житель Тернополя. На його тілі були множинні колото-різані рани. Подробиці у сюжеті. Це оперативне відео поліції з місця події. Поліцейських викликали лікарі швидкої допомоги, повідомив Юрій Барабан. Виїздом слідчо-оперативної групи було встановлено, що після розпиття спиртних напоїв чоловік ножем завдав тілесних ушкоджень співмешканцю своєї матері. В результаті даних тілесних ушкоджень потерпілий помер. Це будинок на Збаразькій, 27. У цьому під'їзді мешкав загиблий. Вбивство сталося у сусідньому під'їзді, в квартирі матері підозрюваного. Ось ця квартира, в якій вчора сталося вбивство. На цьому ж поверсі живе Ярина Яворська. Жінка розповідає, що бачила в ніч вбивства. Ну, та дівчина десь біля 11-ї години, от ця Альона з села, почала бігати, стукати по сусідах, щоб хтось викликав швидку. Сусідка викликала швидку. Альона десь пішла на вулицю, малий знімав на відео. Тобто, поки вона була на вулиці, вилетів з ножем на коридор, закрив двері і все. Ну тут з тим Віталіком вічно якісь істерики були, постійно чи двері вибивав, чи вікна камінці кидав. Ну тут постійно таке. Ну, вона просто його провокує, провокувала. А малий не хотів просто, щоб вони спілкувалися, якось вникав його постійно. Подія внесена в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною першої статті 115 Кримінального кодексу – умисне вбивство. Ця стаття передбачає ув'язнення на строк від 10 до 15 років або довічне. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Військово-патріотичний вишкіл для дітей із прифронтових населених пунктів Донеччини провели на території санаторію Барвінок Зборівського району. Вони навчалися, як поводитися зі зброєю у бойових ситуаціях та як надавати першу домедичну допомогу. Участь у навчаннях взяла 31 дитина, хлопці і дівчата відпочивають на Тернопільщині 2 тижні, проживають у санаторії. Організували такий літній табір для дітей волонтери Тернопільського логістичного центру допомоги бійцям АТО, повідомила його керівниця Христина Фаціца. 12-та година у таборі триває військово-патріотичний вишкіл ветерани-патріотам. Це Олександр Янихбаш із села Кременчик Великоновосілківського району, що на Донеччині. У цей табір приїжджає 2-й рік поспіль. Автомат, розгрузка. Навчили багато чому. До цього я вмів лише розбирати автомат. От ми навчили ліву ногу вперед, на коліна цілимося. Військово-патріотичний вишкіл ветерани-патріотам проводить його засновник Роман Мельник, позивний «Мамонт», учасник бойових дій на сході України. Я їх навчаю розбиратися зі зброєю, тобто вивчити приблизно ТТХ. Значить, крім того, навчаю їх там правильно прицілюватись, рухатись, ну, як правильно виживати в умовах війни. Всі одиниці, схожі на зброю, які тут є, це є макети масогабаритні ММГ. Частина їх мої особисті, ми їх придбали для проведення вишколів ветерани-патріотам. Частина зброї я погодив з нашим керівництвом і взяв їх у коледжі. Тернопільський професійний коледж підсиленої військовою та фізичною підготовкою. Це Наталія Колодій, інструктор із тактичної медицини, колишній парамедик Української добровольчої армії. Вона навчає дівчат, як накладати травмованим джгути та марлеві пов'язки.
ми робимо на цьому місці. Пов'язки мають бути акуратні. Якщо пов'язки акуратні, вони будуть краще триматись, вони будуть виконувати свою роль зупинки кровотечі. Це важливо знати всім, не тільки молодим людям, тому що насправді, коли трапляються якісь несподіванки, то в першу чергу з тими потерпілими, критичними, поруч опиняються звичайні перехожі. І кожен має вміти надати допомогу для того, щоб дочекатись приїзду професійних медиків. Аліна Хараман із селища Велика Новосілка вчиться накладати джгут. Щоб накласти джгут на ногу, потрібно накласти його трішки вище, на 10 см від рани, потім затягнути його таким чином і закрутити цю паличку, щоб вона була дуже туга. У нас вийшло один раз за 15 секунд, а загалом за 20-30 секунд ми накладали. Ірина Терлюк, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Сьогодні завершується таборування для цих дітей. Вночі вони повернуться на Донеччину. За два тижні перебування в області діти взяли участь у майстер-класах із вишивки, розпису пряників, миловаріння, гончарства, мотузковому курсі, повідомила керівник групи Ольга Аніконова. І більше про сьогоднішній вишкіл дивіться у підсумковому випуску новин о 19-й годині. Володарем Кубку України з пожежно-прикладного спорту стала збірна команда Києва, повідомив головний суддя змагань Олександр Тарасов. Друге місце зайняла команда з Черкас і бронза у волинської команди. Учасників нагородили на Тернопільському стадіоні. Зараз ви бачите, як це відбувалося. Волинської області посіла дружна збірна команда Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля. Стає збірна команда міста Києва! Сьогодні в Тернополі відбувся другий день перегонів. Вранці рятувальники долали 100-метрову смугу з перешкодами. Всього у Кубку взяли участь 120 осіб з 16 областей України. Як змагалися рятувальники сьогодні, бачила Світлана Лазорик. Сьогодні другий день змагань серед пожежників. Перші учасники стартували о 9-й годині. На старт запрошуються учасники 32-го забігу. Степан Лукас, Чернівецька область. Андрій Виколас, Чернівецька область. В одному забігу три учасника. Вони долають смугу перешкод. Це паркан долає учасник-спортсмен. Далі він підхватує рукава пожежні. Теж вони як і спортивні, вони і імітація, що як і пожежні. Долає був, так називаємо, ну в народі кажуть, то колода. Розкидує рукави, з'єднує між собою, підбігає до розгалудження, з'єднує і далі до фінішу з'єднує ствол. Тобто така умовна, виходить, рукавна лінія, як на пожежі. Пожежні виконують таку вправу тільки в бойових умовах. Кожний учасник робить дві спроби забігу. Владислав Олександров пробіг 100-метрівку за 17,6 секунди. Найважче для мене було розгалудження, тому що там треба певна концентрація, щоб рука не тряслась і спокійно сісти та з'єднати його. Я результатом не дуже задоволений, але в другій спробі спробую реалізувати себе. Сергій Матвійчук представляє команду Волині. 100-метрівку подолав за 17,35 секунди. Для мене було все-таки, напевно, не тяжче, це бум, тому що зазвичай на змаганнях на бумі резина, а тут по дереву воно трошки не так зручно, як по резині. Треба більше прикладати зусиль. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільському міському стадіоні змагання розпочалися вчора, повідомила речниця пожежно-рятувальної служби в області Ірина Крупа. За її словами, Кубок України з пожежно-прикладного спорту стартував у 2005 році. В Тернополі змагання організували вперше. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі UA Тернопіль. Дивіться о 19-й годині. Дочекайтеся.